П'ятирічна Влада – переселенка із тимчасово окупованого Маріуполя. Батьки евакуювалися до Запоріжжя на початку квітня. На святі разом із діточками малює пожежний автомобіль. Тут весело, тут багато діток, і тут мої подружки. І мені тут дуже сильно подобається. Наприкінці квітня приїхала із двома дітьми до Запоріжжя із Дніпрорудного Ольга. Каже, дізналася про свято безпеки з інтернету. В телеграм-каналі ми завжди реєструємося, і діткам тут дуже подобається. Кожного разу приходимо гляди. В Заводському районі проживаємо. Там також є СДК для діток, організовують свята. Ну, дуже рідко і на невелику кількість. А тут веселіше, тут багато дітей. Координатор дитячого центру Єгор Прокопенко каже, кількість дітей, які завітали до території безпеки, рекордна – 200. У нас є творчі локації з аплікацій, з малювання, з аквагрима, ще не стерся? Не стерся. Так само працівники ДСНС демонструють діткам та батькам вибухонебезпечні предмети, але тільки на картинках. Працює пес, який їх знешкоджує, він тут ходить, з ними фотографується. Дві фотозони – це автомобіль і така от гарна так само фотозона – це пожежний щит. Для діточок проводяться естафети, для діточок функціонує малювання крейдою на тему «Україна». І дуже для зовсім маленьких такий чудовий лабіринт, де вони можуть пострибати. Враховуючи вікову категорію, ми намагалися створити дитячу гру, тому що під час гри діти інформацію сприймають краще. Їм все подобається, їм цікаво. Вони чекають сюрпризи, подарунки. Тому сьогодні шумно і весело від дитячих посмішок. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.